І знову Лебедин. Чому у нас до цього міста така увага? І точніше, навіть не до самого міста Лебедина, як до тієї політичної кризи, яку цієї осені створили штучно, майже одноголосно, депутати Лебединської територіальної громади. Це питання далеко не риторичне, ставлячи яке ми нібито хочемо справити враження на телеглядачів. Все набагато простіше, але й набагато небезпечніше, ніж здається на перший погляд. Бо саме зараз в Лебедині, на наших очах, відбувається відкатування брудних політичних технологій, мета яких – прибрати незговірливого лебединського міського голову. Тут бачимо і недолугість виборчої системи, коли люди, обираючи депутата до місцевої ради, вимушені голосувати не за людину, яку добре знають і якій довіряють, а за когось із списку тієї чи іншої політичної партії. Одним словом, через недосконалість чинного законодавства, таку кризову ситуацію, яка вже цілу осінь трусить велику лебединську громаду, можна створити в будь-якій іншій тергромаді України. І тут чи не найголовніше, що не у кожного голови громади вистачить внутрішнього гарту, сили духу, політичної волі, здоров'я і бажання боротись. І з вірою в те, що закон на стороні правди. Взагалі ви дійсно праві, що політична криза триває. І, на жаль, це дуже шкодить нашій громаді. Спочатку вийшло оголошення про те, що начебто в одній нашій місцевій газеті вийшло оголошення про те, що втрачені гербові печатки Лебединської міської ради та виконавчого комітету міської ради. І всі документи, скріплені печатками після 19 жовтня, вважати недійсними. Коли я почитав це оголошення, я був дуже здивований, тому що ці печатки, ось я їх можу показати вам, вони як були, так і лежать в сейфі міського голови. Я за них розписався про їх отримання, вони лежать у мене. З якого дива і хто дав це оголошення, я не знаю. Ми викликали поліцію, написали відповідну заяву поліції, щоб розібралися, хто дав це оголошення. На той момент ми навіть не знали, хто це зробив. Потім вже в ході подальших цих дій, службове розслідування було оголошено, вияснили, що це зробив секретар міської ради. Дуже дивна ситуація, тому що і апаратом виконавчого комітету, і апаратом ради керує виключно міський голова, відповідно до пункту 7 частини 4 статті 42 про закону про місцеве самоврядування. Сьогодні ця справа зараз передали поліцію. Поліція відмовилася порушувати на порушення закону. Вони повинні були протягом 24 годин внести дані в ЄРДР і почати розслідування. Нам дали відписку, ми подали до суду. Зараз вже один раз суд перенесли. Наступна справа буде з цього з приводу підробки печаток. Тому що сьогодні ходять документи, де стоїть печатка міської ради з літерою «Д». Але на сьогоднішній день жоден як державний орган, так і ні ФІН управління, ні казначейство цих печаток не приймає. Тому що є чинний міський голова Олександр Покликов. Є чинні печатки, які ніхто їх не змінював. І саме ці документи сприймаються всіма державними органами. Всі листи, навіть від моїх опонентів-депутатів, приходять знову ж таки на ім'я міського голови Олександра Бакликова. Намагаємося таки діяти виключно в правовому полі. Є порушення з боку моїх опонентів. Ми подаємо до суду, подаємо в поліцію, щоб це було. На сьогоднішній день у нас ми домоглися, що порушено внесені дані в ЄДРР по лінії СБУ про захоплення влади з мовою певних осіб. Подано, зараз оскаржується через суд по лінії ДБР, таке ж саме подання. По печаткам теж, по рішенню, яке приймається, і кожне рішення, яке, так зване рішення, яке приймають зараз на своїх зібраннях депутати, вони будуть оскаржені, тому що вони не мають юридичної сили. І вони це чудово розуміють. Навіщо вони це роблять, я сам навіть не знаю. Олександр Бакликов говорить, 26 листопада він уже вкотре підготував пропозиції до порядку денного 21-ї сесії міської ради 8-го скликання, яка має відбутись 30 листопада. Ці пропозиції сформовані на основі численних звернень громадян та розпорядників бюджетних коштів. Напередодні, 25 листопада, міський голова вчергове публічно звернувся до депутатів Лебединської міської ради і наполегливо закликав обранців не ігнорувати свої обов'язки перед громадою.
Лебединські депутати майже три місяці бойкотують сесії Лебединської міської ради, які скликає чинний міський голова Олександр Бакликов. І цим поглиблюють політичну та соціально-економічну кризу. Тим часом через умисно створену бездіяльність ради накопичилось багато нагальних, життєво важливих питань, які зачіпають інтереси кожного жителя, багатьох установ, підприємств і організацій, а тому потребують термінового вирішення. Перше, що ми робимо, ми діємо в правовому полі по закону. Зараз у нас сьогодні буде розпорядження, скликаємо в черговий раз, скликаємо чергову сесію, знову ж таки, та сама 21-ша, яка у нас не була проведена, яку ми вже тричі оголошували, вона так і не відбулася, на 30-те число. Ми оголошували декілька разів сесії міської ради. Жодного разу депутати не з'являлися ні на ті постійні комісії, які ми хотіли провести, ні на засідання ради. Але натомість вони проводили своє депутатське зібрання в приміщенні медичного коледжу. Наскільки, якщо вони там приймали якісь рішення, бо я не знаю, наскільки вони тоді легітимні чи нелегітимні? Тому що, мені здається, законодавство говорить, що рішення сесії мають прийматись у сесійній залі. Так. І тоді вони чинні до виконання. У нас в регламенті прописано, де це повинно відбуватися. І розуміючи це, вони самі навіть це на відеозаписі це чують, що вони говорять, що ви розумієте, що наше зібрання не зовсім легітимне, тому вони всі земельні питання, вони взагалі їх відсунули і не приймали у медичному коледжі. От у мене сьогодні лежить лист від начальника відділу земельних ресурсів, де на розгляді вже опрацьовано, підготовлено до розгляду депутатам 1244 звернень громадян. А вони не вирішуються. І депутати їх не можуть вирішити, тому що сьогодні сесія може відбуватися тільки в законний спосіб. Тобто є чинний міський голова, який оголошує сесію, на неї приходять депутати, опрацьовують рішення і потім приймають на них рішення. Зараз ви сказали, що величезна купа звернень громадян і їхні особисті потреби. Якщо ми говоримо про величезну громаду, яка одна з найбільших в Україні, як ви говорили, я так розумію, що надзвичайно багато є питань, які негайно треба вирішувати, які негайно треба фінансувати. Якщо міська рада не збирається, і я вважаю, це злий умисел, взагалі-то проти громадян, якщо чесно говорити. Згоди, і відверто. Да. На сьогоднішній день у нас в громаді є 14 мільйонів, які ми можемо використати для потреб нашої громади. І їх потрібно використовувати. Нам потрібно сьогодні додати, в зв'язку з тим, що таке різке було подорожчання енергоресурсів, нам на освіту, тільки на саму тільки освіту, потрібно додати більше 6 мільйонів. У нас ці кошти є. Але завтра ми можемо стати перед тим, що нам доведеться закривати дитячі садочки, школи, тому що ми не зможемо оплачувати їхнє опалення. І саме якраз тут не вина міського голови, а саме якраз депутати повинні зібратися і зробити розподіл коштів і додати на ці потреби гроші. Сьогодні нам потрібно, громада в нас здорова, дуже багато потреб у техніці додати. У нас і у нас є на це кошти. Нам потрібно придбати нову вишку, яка буде займатися обрізанням дерев, заміною ліхтарів. У нас є проблема по комунальному підприємству «Водоканал». У них є заборгованість по електроенергії в зв'язку з різницею в тарифах. Держава там у них більше 4 мільйонів боргу держави перед ними не відшкодовується вже багато років. Ми могли б це додати ці кошти із власного бюджету, щоб перекрити, і вони заплатили за електроспоживання. Але знову ж таки ці питання гальмуються, і завтра можемо постати перед фактом, що просто паралізована робота буде паралізована робота міста. Водоканалу, і третина населення міста залишиться без води. А це в першу чергу багатоквартирні будинки, ще в приватному секторі ще якось може і зможуть викрутитися. А багатоквартирні будинки, яких у нас більше сотні, що з ними робить, які виключно на центральному водопостачанні. Тобто проблем дуже багато, і найголовніше, що кошти для цього є. Саме якраз завдяки тому, що ми зуміли дуже швидко налагодити роботу громади, роботу із товаровиробниками і суб'єктами господарювання, пішла сплата податків, і кошти ці з'явилися. Але ми їх сьогодні не можемо використовувати. Я в шоці. Люди добрі, подивіться на своїх депутатів. Власне, що вони вимагають? Натомість, щоб зібратись, виявити свою, так сказати, величність, прийти в сесійний зал, що натомість треба? Відмінити ваше розпорядження про інвентаризацію земель? Де-факто вони вже це зробили. На минулому своєму зібранні у медичному коледжі
Ті кошти, які ми планували, і в проєкті рішення Ради були для проведення інвентаризації землі, вони їх своїм квазі-рішенням зняли для поточного ремонту доріг у нашому місті. Ну, по-перше, які можуть бути ремонти доріг у грудні місяці? З одного боку, вони кажуть про те, що ми не проти інвентаризації, а з другого боку, знімаючи кошти з проведення цієї інвентаризації, вони блокують саму інвентаризацію. А це є дуже велика проблема, тому що, як ми вже з вами про цю поводу говорили, що це додаткові десятки мільйонів податкових надходжень від використання цієї землі, які сьогодні, ну, скажімо, відверто розходяться по певним кишеням, але не дають громаду. А це і освітлення, це дитячі садочки, це створення робочих місць, це те, що могло працювати на громаду. Для всієї громади, а не для окремих осіб. Чим всіх купили, що вони прям такі одностайні? Ну, мені дуже важко про це говорити, саме чим. Когось, можливо, заметкою. Або від кого вони залежать, так? Когось, можливо, посадами. Тому що зараз ми бачимо в реєстрі, вже з'являються зараз дані про те, кому ті землі, які депутати отримали для членів своїх родин, кому із інших депутатів вони їх передають в оренду. Люди ж не дурні, вони ж бачать, вони ці списки були в газеті, мені здається, я бачила. Ну, я чесно, в мене нема слів. Це якраз і недоліки тієї партійної системи, яка в нас зараз є у місцевих виборах. На мою особисту думку, я вважаю, що в тому суспільстві, яке ми зараз маємо, партійні вибори до місцевих органів влади, вони взагалі не на часі. Сьогодні, як виявилося, у депутатів, які під різними правами прийшли до міської ради, є особистий інтерес. Переважає більше особистий інтерес, навіть не партійний, а більше особистий інтерес над інтересами громади. Ганьба, просто ганьба. І в них сьогодні тільки одне питання. І те, що вони відверто говорять. Ми розуміємо, що ти відновишся. Але ми 2-3 місяці покеруємо, на цьому буде достатньо, тому що ще не вся земля розподілена. Інвентаризації вони бояться. Сьогодні вже деякі землекористувачі, вони сьогодні починають наводити порядок, розуміючи, що інвентаризація все одно буде, що все одно міський голова доб'ється того, що потрібно, інвентаризація буде проведена. І тоді виявиться, що земля використовується не за своїм цільовим призначенням. І вони сьогодні в авральному порядку намагаються навести лад в цій документації. Земля розпахувалася роками, використовувалася як рілля. Прибутки отримувалися як з ріллі, а людям за паї і відповідно і податки сплачувалися як із або пасовища, або сіножаті. Це теж втрати на всієї нашої громади. Це дуже великі гроші. І саме якраз із-за цього почалася вся ця війна. Дуже показово, що жителі Лебединської громади не стали мовчки й осторонь спостерігати за діями своїх депутатів на усунення Олександра Бакликова. Створили натомість петицію за відставку усього депутатського корпусу Лебединської міськради. І вона дуже швидко набрала потрібну кількість голосів. Розуміючи, що дійсно сьогодні наша громада в кризі, Лебединська громада і звернулася до міського голови з електронною петицією. І вперше за весь цей час, протягом всього-навсього 10 днів, петиція щодо розпуску Лебединської міської ради, вона набрала необхідну кількість голосів. Не Лебединський міський голова, а саме Лебединська міська рада порушує чинне законодавство. І це вже є підтвердження навіть у судах. Є вже рішення, раз, два, три, п'ять рішень, які набрали законної сили. Це стосується того, що міська рада повинна збиратися не менше одного разу на квартал, а якщо є земельні питання, то не рідше, ніж один раз на місяць. Того, що сесія не збирається, це є підстава для звернення до Верховної Ради. По петиції вже документи пішли на Верховну Раду. І ми будемо домагатися розпуску цієї міської ради, яка вже показала, що вона не дієздатна, і оголошення нових виборів до міської ради, щоб люди обрали тих депутатів, які будуть дбати про інтереси громади, а не про свої особисті. Олександр Бакликов впевнений, сьогодні Лебедин, де міський голова разом з громадою хочуть жити чітко за законом, це форпост і приклад для всієї України у непримиренності і протидії корупції. І переконаний, що саме громада має виграти цей складний двобій. З таких громад, як Лебединська, складається вся Україна. І коли в кожній громаді по чуть-чуть почнуть наводити лад,
Коли всі посадовці, вся громада буде працювати в інтересах всієї громади, тоді і громади будуть жити, тоді буде жити вся Україна. І тоді наші з вами діти не будуть виїздити ні в Польщу, ні в Чехію, нікуди, ні в Росію, нікуди за кордон, а будуть тут працювати, піднімати і розвивати ці території, щоб тут народжувалися діти, онуки, і ці території розвивалися і жили далі. І от я переконаний на 200%, що так і буде. Закон стоїть однозначно на стороні правди. Да. Тому що міського голову можна зняти, який загально обраний, тільки в одному випадку, коли він порушив Конституцію або закони України. Але для цього потрібно рішення суду. Якщо я порушив, тоді питань немає. Депутати не мають права це зробити. І зобов'язані це зробити. А якщо не порушував, то вибачте, навіщо це все затівати? Цього дня в Лебедині ми познайомились із дивовижною людиною. 60-річний Іван Лозовий, нині український політичний активіст, аналітик, бізнес-консультант. Народився і виріс у Нью-Йорку, в США. Випускник двох престижних навчальних закладів – Нью-Йоркської школи права та університету Пантеона САС у Парижі, де вивчав міжнародне право. Юридичний радник мера Нью-Йорка Рудольфа Джуліані. Вперше приїхав до України на початку її незалежності у 90-х і прийняв для себе надважливе рішення. Іван Лозовий відмовився від громадянства Сполучених Штатів Америки та прийняв українське громадянство. Влітку 2014-го Іван Лозовий долучився до лав батальйону «Айдар» у боротьбі проти вторгнення Росії на схід України у Луганській області. Брав участь у бойових діях поблизу Красного Яру в околицях міста Луганська, а згодом допомагав батальйону волонтерством і забезпечував технікою. І нині на землі, де народились його предки, він став пліч-опліч з міським головою Лебедина. Через свою газету «Правдиве слово» від Івана Лозового він розповідає про всі події та інтриги, що відбуваються в місті. І понад усе відстоює ключові моральні поняття – закон і право, честь і гідність. Тож не випадково і газета стала об'єктом протизаконних дій, бо з'явився її фейковий аналог. Мало того, на тому тижні у нас вийшов підробний навіть номер газети Івана Лозового, номер 35, від 1 листопада. За тиждень до виходу оригінального цього номера. Видно не озброєним оком, що оригінал чорно-білий, тут на досить таким гарному папері, в кольоровому варіанті. Ну, папір, я вам скажу, зміст кардинально інший. Да. І виступається від імені Івана Лозового. Він вже виступив з спростуванням всього. Але це брудні технології. Я думаю, що ці люди навіть не розуміють, що вони навпаки грають проти них. Тому що люди в нас не дурні. Вони телефонують, кажуть, а що це таке прийшло? Вони чудово розуміють, що у нас з Іваном Лозовим нормальні робочі стосунки. Він дуже багато робить для нашої громади. Часто тут буває, зустрічається з людьми. Він був на тій сесії, де намагалися міського голову незаконно усунути з посади. І він це висвітлює на сторінках своєї газети. І, мабуть, розуміючи популярність цієї газети, вони і зробили цю підробку. В тих же Сполучених Штатах чи в розвинутих країнах Заходу дуже боялися і переважно, я не чув про такі випадки, подібні навіть. Чому? Бо обов'язково розслідують і обов'язково карають. І не має значення гроші, посада, зв'язки. Ситуація з Олександром Миколаївичем і в Лебедині, що шокуюча, і навіть я, що 30 років тут, мене трохи так збудоражило і шокувало, що із 34 депутатів спочатку аж 32 виступили проти мера. Це без попередження, без обґрунтування, без обговорення. Просто так, хочемо знімати. Чому хочемо знімати? Бо мер чесний, не ділиться, ніяких схем немає тут. Скільки в нього опонентів чи ворогів би не було, ніхто не може навіть на рівні чуток його звинуватити в якихось маніпуляціях чи, не дай Боже, корупції. А вони всі хочуть. Тобто це оцінка 32 з 34 нашому суспільству сьогоднішньому. Наскільки воно глибоко пронизано цією корупцією і розкраданням. Я підключився автоматично на підтримку мера, бо це не тільки мала Баківщина, але тут, наприклад, для мене особисто, що не те, що образливо, просто пригнічує, те, що допомогу якусь я трохи давав тут, воно все піде на нівець. Бо я знаю, якщо ця громада почне розкрадатися як решта, тут буде як всюди. А якщо не буде, разом з укрупненням громади і новими можливостями, за рік-два тут буде таке, що
реально буде прогрес, буде розвиток, буде відновлення. Я це знаю, ну і мер це знає, і він це та людина, яка це зробить. То як можу його не підтримувати? Сьогодні мер говорить про те, що 14 мільйонів не може розподілити на громаду, а це конкретні речі, які стосуються кожного лебединця. Це вода, це каналізація, це робота школи, опалення, там, да? Це там комусь підвести дрова, це почистити дорогу, якщо сніг піде. А не можна нічого зробити, бо гроші всі вони є, але вони заблоковані, бо немає рішення. От як ви прокоментуєте, от, наскільки депутати, ну скажімо, безсовісно просто... Це злочинно вони ставляться до невиконання своїх обов'язків, не ходять на сесію, умисно оголосили цей бойкот, який, як ви кажете, зараз шкода громаді буде тільки посилюватися, їм байдуже. Вони збиралися навпроти медколеджів всупереч з порушеннями, наприклад, закону і обмеження стосовно карантину. Їм байдуже. І закон байдуже. Ось бачите, мер пояснює, як ці незаконні вони папірчики носять, підписують. Це жах. Це просто, я їх називаю бандитами. Перепрошую, коли фізично секретар міської ради, депутат, блокує своєю машиною машину мера, то це бандитський спосіб. Я не перебільшую. У мене дві вищі юридичні освіти, і я намагаюся використовувати слова точно. Це просто бандитизм. У нас у державі укорінився, узаконився, якщо можна так сказати, бандитизм. Те, що робиться зараз на Лебединщині. І буде тільки гірше. Вони вважають, бандити, що це їм на користь. Бо їхні тролі в інтернеті, я читаю, беру там участь в Фейсбуку і так далі, будуть намагатися все це побачити. Люди добрі, мер Бакликов не дає зарплату, чи там не виділив гроші на прибирання міста і так далі. Хоча це їхня вина, вони ж постійно брешуть. Постійно брешуть. І оце брехня, злочин. І вони вдаються до цього. Іван Лозовий твердо налаштований у ситуації з підробкою газети вивести зловмисників на чисту воду. Мій адвокат підготував на двох сторінках. Це заява про вчинення кримінального правопорушення. Я подам цю заяву у поліцію разом з додатками про те, хто видавець моєї газети справжньої і зразками цих газет. Також я оголосив до кінця цього тижня винагороду в сумі 100 тисяч гривень тому, хто дасть конкретну інформацію, хто за це відповідає. З будь-якими доказами, свідчення, там, може документи, фото чи щось такого, будь-що. Я чекаю. Відносно конкретної фейкової газети я подам скаргу, буду примушувати їх відкривати розслідування. Якщо не будуть розслідувати як слід, я буду подавати до суду на конкретних представників так званих правоохоронних органів. І головне, що допоки я живий, може таке бути, що ситуація зміниться, дай Боже, за рік, два, за п'ять. Вирине, хто за це відповідає. Вони будуть відповідати. Бо це не помста, це справедливість. Вона мусить бути. Без цього в нас майбутнього немає. Іван Іванович прямо говорить про замовність тиску на лебединського мера. Про пряму зацікавленість відомих в Україні осіб, мета яких – не дати лебединській громаді навести лад. І передовсім саме у земельних питаннях. Вороги і опоненти, ті, хто накралися на Сумщині, хочуть більше красти – це дуже круті люди. Я один генерал, наприклад, про якого мені сьогодні в Сумах в обласній раді згадували – це відомі речі. Більшість партій об'єдналися проти мера, бо це не звично якось, це не стандартно. Як це так? Не ділитися, не домовлятися. І що дуже погано, я читав, слава Богу, рідко, але серед коментарів, що це наш мер не вміє домовлятися? Я жах бере, яке домовлятися про що? Він виконує свою роботу. Олександр Миколаївич вивчив, перепрошую, скільки, як там класти, який асфальт, яка товщина, де, як, бо він господарник. То цей депутат обласної ради, який на посаді, в незвичайній посаді, він вище, прямо сказав, що ну, це все організував генерал і назвав це прізвище. Другий доказ. Я говорив конфіденційно з одною людиною тут в Лебедині, яка також на посаді. І він конфіденційно мені розповів, що його начальство в Сумах дало знати, що ви повинні, коли це все почалося, це ще було початок жовтня, ви повинні також приєднатися до цього тиску і нападу на мера. Цей до нього поїхав, бо тут старі знайомі, поговорив, той сказав, так, вказівка надійшла з Києва.
Мені здається, люди вже зневірились в тому, що дійсно можна добитись правди. І тому сьогодні, якщо ви відстоїте свої позиції, то це буде дійсно великим прикладом. Але мені здається, це надзвичайно буде складно зробити. Я маю досвід в українських судах, і безумовно, там є і некомпетентність, і корупція. Я часом веду власні справи про порушення прав дорожнього руху, коли я порушую, але поліція сама порушує. Я подаю до суду і виграю. За 5 років я виграв всі 6 справ, що я подавав сам. Відносно даної ситуації на Лебединщині проблема в тому, що, знаєте, тут у нас вже вертикаль відбудовувалася. Прокуратура, поліція, ми бачимо депутати місцевого органу влади, я мав розмови в області, які мені підказували, що це з Києва іде тиск на чесного мера. Я дивлюся на цих депутатів, це не є, перепрошую, якісь там бродяги чи щось такого. Це люди, директор підприємства, там, працівник на вищій посаді, енергетичній компанії і так далі. І я боюсь, хоча люди з одного боку розуміють, що це не гідники. Знаєте, як по Україні вже кажуть, що так краде, але щось робить. Це жахлива річ, це жахлива річ. Тобто хай краде, але щось робить. Це така бідність ментальна, до якого вже люди привикли. Не всі, слава Богу. Але багато хто, на жаль, бо я дивлюся, як, ну, перепрошую, один депутат, який зараз став поруч, один з лідерів, так мовити, цих заколотників, каже, я 13 років депутат міської ради. Ну, перепрошую, то ти ж відповідаєш за розвал цієї громади, коли люди кажуть, що заводи там пороздеребанили і так далі. Хто ж був при владі? Це ж ця людина була. Чи не соромно тобі, да, за те, що відбулося? А їм не зовсім не соромно. Говорить кожне друге слово, це перекручення, маніпуляція і брехня. І люди, на жаль, піддаються цьому. Чому? По-перше, людям важко, вони бідні, їх тримають в стані бідності, це вигідно тим, хто при владі, я вважаю, і цим користуються. Бідними людьми легше маніпулювати. Так, і тому хоча ми правильно вимагаємо і будуть перевибори всіх цих депутатів, я боюся, щоб не було такого, що їх знову оберуть. Бо тоді вони прийдуть і скажуть, о, бачите, ми такі хороші, нас переобрали. Давайте мера прибирати. Я сказав, я зайшов після цієї спроби провести сесію 29 вересня, зайшов до Коленка і сказав, ну я трохи перебільшив, я був на емоції, я сказав, що я покладу життям, але я не дам вам тут виграти. І може це перебільшення, але я відчуваю, що я тут. Розумієте, це десь тут недалеко мій батько народився, виростав. Якщо тут не може виграти, то тут, може, надії немає для всієї країни. Лебединщина сьогодні – це як маленький мікрокозм України. Боротьба ведеться за країну. Яка ж сторона переможе у Лебединському протистоянні? Честь та гідність і закон таки стане на сторону правди? Чи все залишиться, як завжди? Покаже час.